Вітаю вас. Це тема дня Крим в студії Георгій Спасококоцький. Росіяни, які понаїхали в Крим після окупації, повинні мати вибір – лишитись після деокупації в Криму чи виїхати в рідну гавань, в Росію. Про це заявив міністр з реінтеграції тимчасово окупованих територій Резніков в інтерв'ю «Лівому берегу». Ну, власне, що він сказав, давайте точну цитату подивимось. Ми точно не збираємося порушувати чиїхось гуманітарних прав. У всіх буде можливість вільно прийняти рішення. Якщо захочуть легально жити на території України, вони можуть отримати статус іноземних громадян, прийняти українське громадянство або жити як особи без громадянства. Або ж ці люди можуть прийняти інше рішення – повернутися на свою історичну батьківщину. Ми не збираємося, на відміну від спадкоємців сталінського режиму, займатися депортацією. Ну, власне, скільки росіян приїхало з 2014 року в окупований Крим, точні цифри важко назвати. Ну, тим не менш, 6 січня підконтрольне Росії управління Федеральної служби державної статистики по Криму і Севастополю повідомляло, що з 2014 року на півострів переїхало 205 559 громадян Російської Федерації. А у жовтні 2020 року перший заступник міністра закордонних справ України Еміне Джапар заявила, що Росія проводить активну колонізацію Криму і, цитата, «В нас є різні цифри, але навіть по російській статистиці щонайменше 100 тисяч росіян переїхали до Криму. Неофіційна цифра в 5 разів вища. Ми вважаємо, що принаймні 500 000 російських громадян вже зараз в Криму», підкреслила вона. Ну, тим не менш, питання деокупації все ближче і ближче, що, очевидно, з заяви міністра з реінтеграції тимчасово окупованих територій готується законопроект, який буде регулювати багато питань деокупації Криму, певних періодів, на які будуть розбиті ця деокупація. Ну і, власне, у нас на зв'язку Микола Кікас, юрист регіонального центру прав людини. Вітаю вас, пане Микола. Доброго вечора. Отже, ну що ж, прецеденти в історії з деокупацією були і, власне, ну, з вашої точки зору, як ви оцінюєте заяву міністра? Мені сподобалось у заяві міністра те, що держава налаштована не порушувати чиїхось прав, в тому числі прав осіб, які там вільно чи не вільно виявилися колонізаторами окупованої території. І залишити їм вибір згідно законодавства України, як їм далі проживати у Криму. Отримувати українське громадянство на загальних підставах, проживати як іноземці, отримавши там посвідку на проживання, ну або повертатися до себе на батьківщину. Я повністю підтримую таку заяву, і я думаю, що вона в ній є і законність, і справедливість. Ну, щодо справедливості тут можна, напевно, сперечатися. Ну, щодо якоїсь певної гуманності, то, безперечно, вона присутня. Що ж, тут давайте тепер розберемося з тими категоріями. Ну, є росіяни, які після 2014 року приїхали в окупований Крим. До речі, з точки зору українського законодавства, вони там перебувають незаконно, тому що вони перетинали пункти пропуска, де? По Керченському мосту вони туди заїжджали. Тобто це не зовсім законно виходить, верніше, зовсім незаконно з точки зору українського законодавства. Гешбо? Ну, не тільки насправді Керченським мостом, там ще частина літаками прилітала, наприклад. Так? Дійсно, згідно українського законодавства, це незаконно, незаконний перетин, за який передбачена адміністративна відповідальність. І не тільки. Законом передбачене і примусове повернення іноземців та осіб без громадянства. От процитую закон. Іноземець або особи без громадянства можуть бути примусово повернуті
третів країну походження або третю країну, якщо їх дії порушують законодавство про правовий статус іноземців та осіб без громадянства або суперечать інтересам забезпечення національної безпеки України чи охорони громадського порядку, або якщо це необхідне для охорони здоров'я, захисту прав і законних інтересів громадян України за рішенням центрального органу виконавчої влади, що забезпечує реалізацію державної політики в сфері міграції, органу Служби безпеки України або органу охорони державного кордону. І оскільки ці люди порушили закон, в'їхали незаконно в окупований Крим, вони можуть бути якраз абсолютно законно відправлені в Росію. Вам не здається? Ну, ця цитата з закону, ця теза, вона... закон суворий, але він суворий. Але він закон. Точно. Да. Вона жодним чином не суперечить заяві міністра. І, в принципі, не суперечить і моїй позиції, оскільки після деокупації на всіх осіб, які будуть безпосередньо де-факто перебувати на території Криму, російських громадян, буде розповсюджуватись, уже реально розповсюджуватись, не номінально, а реально розповсюджуватись законодавство України, яке буде забезпечено відповідними державними органами державної влади виконання цього законодавства. Тому дійсно потенційно люди, які порушили певні норми законодавчі, і за це передбачено депортація, вони можуть дійсно бути депортовані. Але це, скажімо так, це вже окремі аспекти застосування законодавства. Загальний принцип такий, що на територію і на громадян, на осіб, які безпосередньо на території знаходяться, буде діяти українське законодавство. Цей принцип варто зрозуміти. Дивіться, тут ще є кілька цікавих кейсів. Ну, по-перше, наприклад, це діти, які отримали паспорти, досягли 16 років, отримали російські паспорти в окупованому Криму. Да? А що буде з ними? Це ж не зовсім виходить, понаїхавши, зовсім навіть ні, вони там народились. У нас є спеціальний закон, який регулює питання громадянства. Закон про громадянство України. Там розписано, за яких умов особа може стати громадянином України. Тут можуть ж бути різні випадки. Або це дитина, яка народилася у шлюбі осіб, які, як ви кажете, понаїхали в Крим, тобто безпосередньо росіяни, які до окупації там не жили, але приїхали і народили там дитину. Це може бути дитина, яка народилася у кримчан, які жили там до окупації, після початку окупації отримали російські я думаю, паспорти. що тут коротка ремарка. Думаю, що схоже, що деокупація відбудеться трошки раніше, ніж діти тих, хто після 14 року приїхав в Крим, отримують паспорти. Да. Дивіться, тут важливий момент. Громадянство, воно набувається особою не з моменту отримання паспорту. Воно набувається з моменту, питання про громадянство вирішується з моменту народження. Тому, знову ж таки, продовжуючи свою думку. І третій варіант – це можуть бути діти, які народилися у шлюбах кримчан, які жили до окупації, з людьми, які переїхали з Росії вже після початку окупації. І, відповідно, і наслідки для цих дітей будуть різні. Якщо хоча б один із батьків є громадянином України, то дитина також є громадянином України. Це наш третій випадок. Якщо це дитина... але якщо друга, якщо там батько громадянин України, а у матері громадянство Росії, або туди треба якось визначатись. Ні, як ви кажете, дуралекс ад лекс. В даному випадку Україна визнає таку дитину своїм громадянином. Це буде наш громадянин. Справа в тому, що там він може в подальшому відмовитись, вийти, це вже інші процедури, вже, скажімо так, спеціальна тема, про яку можна довго говорити. Але за загальним правилом це буде громадянин України. А дитинка, народжена у шлюбі росіян, які приїхали після окупації, вона не буде мати статусу громадянина України. Вона, я думаю, що це вже буде застосовуватися право крові згідно законодавства Російської Федерації. Скоріше за все, це буде громадянин Російської Федерації, оскільки батьки громадяни. Але я думаю, що там українську владу це вже не дуже буде сильно цікавити, це правове регулювання. Тобто, право крові звучить моторошно. Там ще є така цікава історія. В Криму дуже багато людей, які мають
і російський паспорт, і український паспорт. Причому ця історія стара, вона почала ще до окупації Криму, там активно роздавали російські емісари російське громадянство, і люди мали і російський паспорт, і український паспорт. Ну, от і зараз так продовжується. Конституція України говорить, що ніхто не може бути позбавлений громадянства. І, відповідно, ніякої відповідальності за два паспорти і два громадянства, в принципі, нема, да, за українським законом. Ну, тим не менш, от з деокупацією Криму це питання, знову ж таки, постане. А питання серйозне. Ну, тим більше ті люди, які отримували російське громадянство, мають два паспорти, ну, для зручності, да. Ну, з іншого боку, там хтось, хто до 2014 року отримував російський паспорт, ну, він робив це, напевно, не для зручності, не тому, що це була якась безвихідь, а тому, що, ну, з якихось таких міркувань йшов на порушення українського закону, але який, власне, відповідальності за подвійне громадянство нема. Як ви думаєте, чи є взагалі якісь перспективи вирішувати ці питання, тому що їх доведеться вирішувати, їх потрібно вирішувати? Ну, наразі спеціальних норм, які б регулювали, особливо, зокрема, щодо Криму, цю ситуацію, як бути з статусом громадян, які до окупації мали російські паспорти, які, в принципі, Україна визнає, оскільки вони отримані, ну, не на окупованій території, видані не органами окупаційної влади. От, тобто вони не підпадають під дію закону про тимчасово окуповані території. От. І тут дійсно формально є порушення закону, але відповідальності не передбачено. От. Це питання, на яке немає готової відповіді. Я думаю, що це плацдарм для серйозних і правових, і безпекових дискусій, в подальшому, які якраз і можуть народити вирішення цього питання. Але на сьогоднішній день, якщо ми виходимо з того, що є у нас, я думаю, що логічно виходити з того, що є на сьогоднішній день, то, в принципі, такі люди за загальним правилом у нинішньому правовому полі, вони просто будуть продовжувати жити в Криму як громадяни України. Пане Микола, будь ласка, залишайтесь з нами. Хочу долучити до нашої розмови Олександра Павліченка, виконавчого директора Української Гельсінської спілки з прав людини. Пане Олександре, вітаю вас. Доброго вечора. Ну, ви, очевидно, знайомі з інтерв'ю Олексія Резнікова про вибір, який має бути у росіян, які приїхали в окупований Крим після 2014 року, виїжджати в Росію чи лишитись там, отримати або громадянство України, або посвідку іноземця. Тим не менш, тут зразу, знаєте, згадується певна аналогія. Здобуття країнами Балтії незалежності, вони радянський період своєї історії сприймають як окупацію. Ну і, власне, дуже цікаві були цифри. На момент здобуття незалежності, наприклад, в Латвії проживало більше 900 тисяч росіян, 34% населення. В Литві приблизно 350 тисяч, це 9,5% населення. В Естонії близько 480 тисяч, більше 30% росіян проживало в Естонії. І, власне, от в Латвії особлива така проблема з цим є. Кожен 8-й мешканець Латвії не громадянин. Там є такий інститут, як, да, ви можете жити в Латвії, в Литві, в Естонії, але ви не будете громадянином. Видається посвідка негромадянина. Якщо в Естонії такі негромадяни, вони можуть голосувати, то в Латвії, наприклад, вони не можуть не тільки голосувати, вони не можуть працювати в поліції, державних органах, ну навіть фармацевтами бути не можуть. Як ви ставитесь до такої, наприклад, перспективи, тому що ми пам'ятаємо, як відбувалася окупація Криму, хто там кричав «Путін, відій війська», якщо вони залишаться громадянами України, наприклад, зможуть вільно отримати без всяких іспитів. Да? От в Латвії є іспит на знання державної мови, історії і національного гімну. Якщо так просто будуть люди отримувати українське громадянство так запросто, ну це трошки нелогічно. Що ви про це думаєте? Дуже добра аналогія з країнами Балтики, яку ви навели. Зазначу лише те, що в тих країнах
відбулося декілька процесів. Один із них це був процес люстрації, коли ті, хто був залучений до участі в репресивних, як вони вважають, органах, пов'язаних з КДБ, по-перше, і по-друге, це партійні всі структури, тобто вся ієрархія партійних, комсомольських утворень, інститутів, відповідно, підпадали під режим люстрації і були вилучені з інститутів влади і не допущені на певний період. Це було логічно і виправдано. І друге – це набуття громадянства тим, кого вважали президентами до часу окупації цих територій, а йдеться про два періоди – це 39-й рік і 45-й рік, відповідно. І тут на сьогоднішній день немає однозначної оцінки і цим процесам, оскільки ми розуміємо, що невеличкі країни, якими є країни Прибалтики, вони захищаються таким способом через невелику кількість місцевого населення, яка може бути легко, так би мовити, переважена, і тоді рішення на державному рівні буде ухвалювати оця велика маса. Там на сьогоднішній день це понад 30% може бути, але позбавляючи їх права, наприклад, мати активну участь у політичному житті, держава може визначати, так би мовити, свій національний курс. Тепер щодо, так би мовити, ретрансляції цієї ситуації на ситуацію з Кримом. По-перше, ми зараз забігаємо наперед, і ми не знаємо умови, на яких відбудеться реінтеграція. Можливо, буде навіть укладений меморандум компромісний щодо того, що населення, яке буде проживати на момент передачі Україні юрисдикції, буде залишатися з рівними правами, як і інше корінне населення або те, що проживало на час до окупації, до лютого 2014 року. Можливо, це буде умова, і на яку погодиться Україна, і тоді відпадуть самі собою ці питання. Як на мене, важливим є тут другий компонент і другий важливий момент – це те, що хтось із тих, хто переїхав, міг долучитися до вчинення дій, які ми вважаємо злочинними. Тобто вони брали активну участь в ствердженні окупаційної політики, вони слугували органам, які займалися цим, займалися переслідуванням, наприклад, тих, хто на сьогоднішній день фактично без законних на це підстав переслідується фактично в політичному порядку. Це так звані справи Хізбут Росії, наприклад, ті ж самі. Інші справи, які пов'язані з Пане Олександре, щось пропав зв'язок. Згадуючи країни Балтії, от знову ж ту ж саму Латвію, теж цікава статистика. Завдяки тій політиці, яка була проведена, за 20 років кількість негромадян Латвії скоротилася втричі. В 95-му році їх було 700 тисяч, які не отримали громадянство Латвії. На даний момент їх 262 тисячі. Повертаючись до таких ще цікавих моментів, пане Микола, ви з нами? Так, Да. Я на зв'язку. Питання власності дуже цікаве. Річ в тому, що Україна на даний момент не визнає будь-які договори, які укладаються в окупованому Криму окупаційними адміністраціями, в тому числі договори власності, наприклад. Що буде після деокупації, як буде працювати законодавство в цій сфері? От люди приїхали, купили собі квартири, чи будинки, чи якісь ділянки приватизували. Україна ці документи не визнає. Чи означає це, що теоретично, якщо Україна не визнає ці договори, що вони можуть бути, наприклад, визнані нечинними, з іншого боку, люди ж можуть оскаржувати ці питання в Європейському суді з прав людини, наприклад.
Питання власності – це одне з найважливіших питань перехідного періоду від стану війни до миру, від стану окупації до повернення юрисдикції держави-суверена над територією. І тут виникає чимало проблем, і про які потрібно думати заздалегідь ще сьогодні. Я б взагалі навіть почав не з того майна, яке було придбане чи побудоване людьми з Росії, що приїхали в Крим. На сьогоднішній день і постає дуже серйозна проблема щодо обліку українського майна, обліку майна українських громадян, які постраждали внаслідок окупації, які позбулися свого майна внаслідок окупації. На сьогоднішній день відсутній єдиний облік, єдиний реєстр такого майна. Тобто держава не слідкує за цими обставинами і фактично не захищає майно своїх громадян. Особливо це важливо в світлі указу президента РФ від березня 2020 року про те, що в так званих прикордонних зонах будуть відчужуватись ділянки, тому що це Так. І тут виникають такі складні практичні кейси. Звертаються люди за консультаціями. Людина є державним службовцем в Україні, має майно на території АРК. Це майно вона зобов'язана декларувати як державний службовець, як депутат місцевої, наприклад, ради або таке інше. І людині потрібно щось з цим майном робити в світлі цього указу, якось рятувати або принаймні продавати це майно, щоб отримати якісь реальні кошти тут і зараз, не чекаючи якогось світлого майбутнього. І фактично по великій кількості ділянок, які в Криму, вони не відображаються на кадастровій карті України, тому що не були передані з окупованої території необхідні картографічні документи, навіть якщо є кадастровий номер. У кадастровій карті ділянка не відображається, відповідно не можна отримати витяг з кадастру, відповідно не можна оформити угоду. За українськими законами неможливо. За українськими законами. Доводиться їхати, наприклад, в Крим, якщо це держчиновник, залежить який, дехто їздять, наприклад, абсолютно спокійно, а дехто, напевно, не може собі цього дозволити і оформляти за законами окупантів. Так. Саме так. І на сьогоднішній день державою не розроблений ніякий пільговий механізм, враховуючи того, що ці люди стали фактично заручниками ситуації, для того, щоб вони могли ці угоди провести без отримання цих витягів, просто враховуючи те, що в них є або кадастровий номер ділянки, або просто правовстановлюючі документи, які були отримані до 2013 року, тому що кадастр електронний почав з 2013 року формувати. Це дуже, дуже сумно. Це один аспект проблеми, знову ж таки, і я не даю готових відповідей, але це серйозне питання, яке потребує вирішення і потребує дискусії для вирішення. Наступний момент – це вирішення питання з майном, яке було або побудоване, або надбане громадянами Російської Федерації. Тут знову ж таки немає готових відповідей. Одна справа, коли укладався договір з громадянином України, і громадянин України навіть за окупаційними законами відчужив це майно, продав, і він потім не має ніяких претензій до нового власника. Питання, чи потрібно державі силоміць втручатися в ці приватні відносини, якщо, в принципі, сторони не заперечують проти цієї угоди і вони задоволені. Інше питання, якщо це майно було примусово забране, так звана націоналізація, або примусово викуплено, як може бути в майбутньому по цьому указу Путіна за 2020 рік. Тут, звичайно, питання зовсім інше, і майно має повертатися законному власнику або в натурі, або шляхом справедливої компенсації. Цей процес називається реституцією. Він є одним з найскладніших, одним з найболючіших у перехідному періоді. І, звісно ж, питання, що робити з майном, яке побудоване. Зносити, залишати як є, націоналізувати в Україні. На сьогоднішній день ці питання відкриті, і я б не брав би сміливість в рамках одного ефіру якось категорично заявляти щодо них. Тим більше почекаємо, коли закон все-таки проголосують, остаточно, поки що законопроект. Тим часом голова Меджлісу кримськотатарського народу Рифат Чубаров достатньо жорстко вчора відреагував на заяву Олексія Резнікова. Він зазначив, що багато хто останнім часом намагається визначити долю Криму в інтересах російських окупантів.
Цитата. За чинним законодавством України іноземець, який незаконно перебуває на території України, підлягає негайному видворенню. Всі, хто незаконно оселився в Криму з моменту його окупації, а днями ЄСПЛ вирішив, що Росія встановила ефективний контроль над Кримом з 27 лютого 2014 року, повинні покинути Крим. Якщо самостійно не виїдуть, тоді видворення і в найкоротші терміни – протягом 1 місяця. Ну і Рефат Чубаров в своєму пості додав, що, очевидно, пан Резніков думає інакше. Хочу долучити до нашої розмови Ахтема Чийгоза, заступника голови Меджлісу кримськотатарського народу, народного депутата України. Вітаю вас, пане Ахтем. Добрий вечір. Як ви оцінюєте заяву міністра Резнікова про те, що тим росіянам, які приїхали після окупації Криму, що треба лишити вибір – лишитись в Криму чи поїхати додому в Росії, звідки вони приїхали? Ваша оцінка як кримського татарина, як заступника голови Меджлісу? Ну, я, звичайно, також здивований останнім часом або нервую, коли там високопосадовців чую такі безглуздя, да, речі такі, особисті їх думки, да, але у них немає такого права, тому що є відношення держави, України, українського народу до цих питань, що це люди, які не мали права взагалі приїжджати на нашу територію. Да? Пане Ахтеме, я тут навіть ширше хотів би. Я дуже люблю історію і дуже люблю різноманітні аналогії з історії. В 1938 році, після Мюнхенської змови, була така область Судети в Чехії, там, де проживали судетські німці. І Гітлер під приводом, що треба їх захистити, окупував Судети, зрештою окупував Чехію, а потім, в 45-му році, 13 мільйонів етнічних німців були депортовані з Судетів із Польщі в Німеччину. Багато хто там з них по дорозі загинув, були в фільтраційних таборах і так далі. Ну, але згадаємо і про те, що багато хто з них тоді в 38-му році волав: Гітлер, введи війська. Да, тут аналогія з 14-м роком, ну, просто напрошується. Ну, в світлі цих аналогій і ніхто не засудив ні Чехію, ні резолюції Потсдамської конференції, які дозволили депортувати німців з Судетів із Польщі, наприклад. Да? Ну, дивитесь, коли ми називаємо Путіна злочинцем за те, що він військовим шляхом окупував наші території, це значить, що і ці люди, які потім самі приїхали і намагаються облаштуватися на нашій території, вони співучасники цього злочину. Тому тут не тільки я б порадив би їм вчасно тікати відтуди, з нашої території, тому що коли ми туди прийдемо, а це буде обов'язково, я думаю, що більшість з них треба буде судити як співучасників цього злочину, окупації. Дякую, Ахтем Ага. У нас закінчується, на жаль, ефір. Ну, сподіваюсь, що на момент деокупації Криму буде працювати Керченський міст. На цій оптимістичній ноті я з вами прощаюся. Слідкуємо далі за новинами навколо окупованого півострова і майбутньої деокупації. На все добре.